спорту. Так і ще спокон віків називали легку атлетику. Це й не дивно, адже цей вид спорту користується великою популярністю у світі. Тим часом у Львові стартували відкриті змагання із легкої атлетики «Меморіал Ярослава Тягнибока». Про атмосферу боротьби детальніше розкажуть мої колеги. Анастасія навчається у Львівському училищі фізичної культури і вже 5 років професійно займається стрибками у висоту. Спортсменка відзначилася у багатьох міжнародних змаганнях, а торік взяла участь у чемпіонаті Європи у Тбілісі і зайняла там 12-те місце. Пригадує, у юному віці її помітили тренери завдяки високому зросту. Відтоді вона живе спортом. Особистий рекорд дівчини – 1 метр 80 см, який вона встановила на цих змаганнях і здобула перемогу. Приїхала дівчинка з Тернополя, Стефанишин Христина, в неї також особистий 180, ну ми з нею так трошки позмагались, але сьогодні фортуна була на моїй стороні. Ти випробовуєш себе, випробовуєш свої можливості, і ти ніколи не знаєш, чи підкориться тобі та планка, чи ні. Максим та Остап брали участь у забігу пліч-опліч. Вони давно спілкуються і дружать, тому навіть у конкуренції вбачають плюси. Завжди, коли якісь суперники, тим більше, якщо ти твій суперник, твій друг, завжди легше, якось приємніше бігати і кращі результати переважно. І коли пробігаєш там, наприклад, не виграв, тобі не обідно, бо то твій друг, ти з нього радуєшся. Хлопці не планують зупинятися на досягнутому, адже розуміють, що потрібно розвиватися і працювати над собою. Кажуть, багато залежить від власних старань та результатів. Спорт – це непередбачена річ, ти не можеш передбачити, що буде в майбутньому. У місті Лева вже 18-й рік поспіль проводять змагання з легкої атлетики «Меморіал Ярослава Тягнибока». Цей сезон не став виключенням. 4 області України – Рівненська, Волинська, Тернопільська та Львівська – представили свої таланти. До столиці Галичини з'їхалося близько 230 спортсменів. Дітям потрібні такі змагання, тому що в нас мало проводиться легка атлетика, чемпіонати України і область, а таких меморіалів з призами дуже мало проводиться. За словами організаторів, з кожним роком охочих взяти участь у змагання стає все більше. На жаль, цьогоріч через погану погоду доїхали не усі. За 2-е місце нагороджується Ковальський Олег. За 1-е місце нагороджується Борачок Ростислав. Аліна Домковська, Галина Басалига, Віталій Ільчишин. Правда тут.